До перших класів одеських шкіл вже зараховано майже 11 тисяч учнів, до 10-х класів – 5,5 тисяч. Заяви на вступ продовжують надходити. Наразі більшість з них – з інших населених пунктів, де є проблеми із середніми загальноосвітніми закладами. Здебільшого це заяви від батьків, які, на превеликий жаль, не змогли знайти місце для навчання дитини у власному населеному пункті. І сьогодні стоїть гостро питання про те, щоб діти просто могли піти до школи. Очікувана кількість учнів муніципальних закладів освіти у наступному навчальному році – приблизно 110 тисяч дітей, що на 3100 більше, ніж минулого року. Наступного навчального року в одеських школах функціонуватимуть 198 інклюзивних класів, у яких навчатимуться 330 дітей із особливими потребами. Важлива тема – забезпечення школярів підручниками. Для потреб початкових класів їх вистачає, а от у старших є проблеми. Особливо це стосується 5-7 класів. Їхні учні матимуть комплектацію підручниками лише на 83% рівні. Нам не вистачає підручників з окремих дисциплін. Там, де підручників не вистачає, дуже радимо користуватися електронними приладами і друкованими копіями. З 1 вересня діятимуть інші правила харчування в школах. Зокрема, за заявою батьків, дітей будуть переводити на безглютенове та безлактозне харчування. Водночас лікарі не радять без потреби обмежувати дітей у тій чи іншій категорії продуктів.